Вивучення ПДФО військових з місцевих бюджетів вже не перший тиждень обговорюється політиками місцевого та всеукраїнського рівнів. А що ж цього приводу думають самі миколаївці? Давайте запитаємо прямо у них. Я думаю, що погано, тому що наші зароблені гроші повинні залишатися в нашому місті, розвивати наше місце, ми заробили ці гроші. Більше грошей буде на обороноспособність уходить. Может, наконец-то начнут покупать более нужные вещи, чем ложить плитку и много чего другого ненужного в данное время. Це дуже погано. Це дуже погано, тому що ці кошти дуже потрібні нашому місту. Дуже хочеться більш озеленення міста, більш якихось соціальних проєктів для дітлахів, для пенсіонерів, щоб вони мали десь проводити свій час і свій досуг. Звісно, добре, треба ж допомагати нашим військовим, підтримувати якимось чином, будь-яким чином, щоб військові наші ні в чому не нуждалися. Правильно ж? Правильно. Ну, звісно, що погано, тому що так як забрали цей військовий податок, тепер наше місто не може закуповувати для військовослужбовців квартири. Зараз йде війна, а в Миколаєві роблять зупинки. Так краще б на військових витрачували, а не на зупинки. Зупинки можуть і почекати, і після війни зробиться, а військові не можуть чекати. У них і машини ламаються, і все ламається, і потрібно купувати. Ну, Миколаїв не є окремим якимось державом. Тому, якщо держава – це для оборони держави треба, то треба робити. І при чому тут Миколаїв тоді? Я вважаю, що це добре, тому що все потрібно зараз, щоб переходило на армію. Тому я думаю, що це добре. Чи знаєте ви, наскільки бюджет міста залежав від податків військових? Ну, я так читав, що десь процентів 50. Ні, на жаль, цього не знав. Ну, трішечки проінформована. Ні, не знаю. Ні, не знаю. Не знаю, тому, але думаю, що це, напевно, якась гарна частина була коштів, яка входила на розвиток міста. На чому, на вашу думку, тепер місто має заощадити? В першу чергу, в наше время, думаю, на ремонті дорог. Вроді як би попользуватися можемо определенне кількість времени дорогами, такими, які у нас є зараз. Ну, в цілому, я думаю, остановити всякі такого плану розробки і відправити гроші всі на нужди воєнним. Ну, напевно, на ремонтах. Ми можемо без цього прожити, але без води, як показує життя, головне, ну, ремонт водопроводу, понятно, що це потребує грошей, то що без води дуже важко. Ну, на ремонті доріг ми можемо заощаджити ще на чому, на якихось святах. На міліції. Ну, заощадити на тих же самих дорогах. Дороги теж можуть почекати, на електриці, на той самий, зробити якісну воду. На електрики можна зекономити і зробити воду, тому що без води дуже погано. Поки йде війна, я вважаю, що все повинно йти на розвиток, не розвиток, а на нашу оборону, на наших військових. На їхнє забезпечення. А наші горожани, наше місто поки що почекає у якомусь розвитку. І надію, що з перемогою ми все відновимо і відбудуємо. Ой, не знаю. Це буде дуже складно для нашого міста, однозначно. Ну, мабуть, тепер місто не може розвиватися, тобто ті самі сквери відбудовувати, якісь пам'ятні будинки, садочки, школи. Тепер все тільки має йти на військову допомогу. Як бачимо, миколаївці не одностайні у своїй думці. Адже водночас хочуть ще більшої підтримки військовим, а також, аби Миколаїв і далі продовжував свій розвиток. А що думаєте з цього приводу ви? Вашу думку ви можете залишити у коментарях під цим відео у наших соціальних мережах. Олександр Матюшенко, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».